Чиста екологія та грошей – економія. У Вінниці з'явиться іще одна твердопаливна котельня. Європейці відзначили Вінницю за Вінвеї. Взяв на Вишенці, залишив на Тяжилові. У місті з'явився муніципальний велопрокат. Сильні та незламні духом. У Вінниці люди на візках змагались із багатоборства. Це лише частина новин, якими жила Вінниця цього тижня. Більше розповімо в наступні півгодини. Це програма «Постфактум» у студії Оксана Светенко. Вітаю вас! Вінниця готується до зими. На вулиці Зулінського завершують будівництво іще однієї твердопаливної котельні та реконструкцію газової. Вони обслуговуватимуть 79 житлових будинків, дві школи, два дитсадки та лікарню. Це вже третій мікрорайон, задіяний у проєкті з енергоефективності у співпраці зі Швейцарською конфедерацією. Вже два роки, як якісні послуги отримують жителі вулиць Максима Шемка, Олега Антонова та Тяжилова. Але окрім комфорту, такі заходи дають ще й суттєву економію. Другий етап масштабного проєкту з енергоефективності, що реалізують у Вінниці за підтримки Швейцарської конфедерації, на завершальному етапі. Вже майже готова до експлуатації газова котельня на вулиці Зулінського. Ось так вона виглядала ще минулоріч, до реконструкції. У квітні тут стартували ремонтні роботи. І сьогодні у котельні вже найсучасніше обладнання. Единственное, что осталось от котельни, это конструктив здания. Установились три котла мощностью по 4,5 мегаватта газовых. Установлено уже все полностью технологическое оборудование. И мы готовимся к пуску данной котельни в отопительный сезон. Паралельно завершують і будівництво твердопаливної котельні на кшталт тієї, що працює на вулиці Баженова. Однак замість двох котлів потужністю по 2,6 мегаватт тут встановили один, сучасніший, на 3,5. Він працюватиме для подачі населенню гарячої води у міжопалювальний період та тепла, допоки на дворі буде до мінус 3 градусів. Вони будуть працювати в каскадному режимі, акцент на твердотопливну котельню, так як вона використовує альтернативний вид топлива, в режим похолодання, буде підключатися в піковому режимі газова котельня, вона ж буде служити як і резервна котельня. Обслуговуватимуть котельні майже 80 житлових будинків, дві школи, стільки ж садочків та лікарню. Усі споживачі отримуватимуть якіснішу послугу, а платитимуть за неї менше, обіцяють тепловики. По газу ми плануємо десь приблизно за рік економити 3-4 мільйони метрів кубічних. Якщо брати там ціну, умовно кажучи, населенчеську по спеціальним обов'язкам, то це 6 тисяч приблизно. Це буде 25-30 мільйонів по году гінгату. В рамках проєкту з енергоефективності в мікрорайоні Київська-Зулінського провели реконструкцію понад 9 кілометрів мереж теплопостачання. Встановили 68 індивідуальних теплових пунктів, оновили газову котельню та побудували твердопаливну. Подібний комплекс заходів провели і під час першого етапу реалізації проєкту у мікрорайоні Тяжилів. Цей комплекс тих заходів і на Баженова, і тут, вони дають можливість а. зменшити кількість спожитого газу, б. зменшити викиди СО2, а це ми розуміємо, що це екологічна ситуація в місті в цілому, ну і відповідно зменшити навантаження фактично на гаманець кожного споживача, який користується газом. Нагадаємо, проєкт з енергоефективності реалізують у місті з 2011 року. Тодішній керманич Вінниці Володимир Гройсман уклав відповідний меморандум із швейцарськими партнерами. Загальна вартість інвестицій складає понад 20 мільйонів швейцарських франків. З них 4 мільйони – це внесок міської ради та Вінниця-Міськтеплоенерго. Наступним етапом проєкту стане встановлення індивідуальних теплових пунктів у мікрорайоні Вишенька. Що ж до котелень на Зулінського, то вже з понеділка у тестовому режимі запрацює газова. Твердопаливну планують запустити наприкінці листопада. Міський голова Сергій Моргунов ставить перед тепловиками лише два завдання. Якість її дати і вовремя запустити. Чули? У свою чергу комунальники обіцяють вчасно розпочати опалювальний сезон. Вже з понеділка планують почати подачу тепла до садочків, шкіл та лікарень.
Традиційно опалювальний сезон розпочинається 15 жовтня, але дивитись варто не на календар, а на середньодобову температуру. Про це на цьому тижні сказав прем'єр-міністр України Володимир Гройсман під час засідання уряду. Він зазначив, що влада на місцях може сама визначитись, коли увімкнути тепло для громадян. І саме на органах місцевого самоврядування лежить уся відповідальність за вчасний старт опалювального сезону. Фінансові ресурси, які були направлені в цьому році на підготовку до осінньо-зимового періоду, будівництво нових котелень, теплотрас, індивідуальних теплових пунктів або інших заходів, дають можливість достатньо якісно підготуватись для того, щоб люди не відчули жодних дискомфортів. Хоча я ще раз наголошую, що на місцевому рівні має бути високий рівень відповідальності для того, щоб всі системи були наповнені водою, щоб всі котельні були готові до початку опалювального сезону. У той же час, за інформацією «Нафтогазу», чимало регіонів у новий опалювальний сезон входять із боргами. Аби виправити ситуацію, уряд Гройсмана виділив близько 8 мільярдів гривень на їх реструктуризацію. Однак не всі області поспішають укладати відповідні угоди, зазначив під час селекторної наради віце-прем'єр Геннадій Зубко. Сьогодні є штрафних санкцій і пені нарахованих сума в 7,8 мільярда. Сьогодні є можливість реструктуризувати борги приблизно на 8 мільярдів. На жаль, поки що реструктуризація впадала підприємство тільки на 2 мільярди. Вінниччина також має заборгованість, проте працює над її погашенням у рамках договірних умов між «Нафтогазом» і місцевими теплогенеруючими підприємствами. Загалом же область повністю готова до початку опалювального сезону. До зими готова і снігоприбиральна техніка Вінниці. Минулоріч парк шляхового управління поповнився, тож тієї кількості машин, що наразі є на підприємстві, достатньо, аби забезпечити якісне прибирання міста, кажуть комунальники. Окрім того, цієї зими хочуть запровадити низку новацій, яких розкажемо далі. Вінницьке шляхове управління до зими готове. У цьому запевняє його керівник Володимир Чорновол. На підприємстві понад півсотні машин, які прибиратимуть місто. Автомобілі для розчистки доріг, трактори, міні-навантажувачі. До роботи вони можуть стати хоч сьогодні. Ми завжди моніторимо погоду і, не дай Бог, якщо сьогодні піде вночі сніг, ми відразу ж сім одиниць техніки зараз переобладнуємо і виїжджаємо на маршрути. У 2017-му парк шляхового управління за рахунок міського бюджету поповнили 24 одиницями техніки. Комунальники кажуть, минула зима показала, для розчистки доріг та тротуарів машин на підприємстві достатньо. А щоб це відбувалось оперативніше, цьогоріч вирішили запровадити новий підхід до прибирання снігу. Снігоприбиральні машини розмістять на двох локаціях. На території шляхового управління та підприємства «Ековін». Це дасть змогу техніці одночасно виїжджати на прибирання як лівобережної, так і правобережної частини міста. Було, що починали ми з лівобережної частини, поки доїхали на правобережну, там вже були транспортні колапси. На цей рік ми плануємо уникнути такої ситуації. А ще цієї зими планують протестувати інший реагент для посипки доріг та тротуарів. Замість піскосоляної суміші на кількох вулицях використовуватимуть бішофіт. Цей матеріал дорожчий, але має кращі характеристики. Ми не повинні зупинятися на місці, а повинні застосовувати різні технології, які би дозволяли створити комфортні умови на дорогах і тротуарах міста Вінниці, ну і, звичайно, менше здійснювати впливу на асфальтове покриття, в цілому там викиди в наші водні джерела. На зимовий період планують залучити близько півсотні сезонних робітників. Загалом на підприємстві 195 працівників. Жоден із них за рік не звільнився. Цього вдалося досягти за рахунок підвищення заробітної плати. Двоє чоловіків у Вінниці пошкодили декоративні світильники на площі Тараса Шевченка. Факт вандалізму зафіксували камери спостереження ситуаційного центру. На цих кадрах видно, як один із молодиків спочатку залазить на пам'ятник кобзаря
Інший його знімає на телефон, а далі обидва виривають ліхтарі, що вмонтовані у бруківку. Першими на місце події за викликом охоронця краєзнавчого музею приїхали працівники Державної служби охорони, а згодом і слідчо-оперативна група. Поліцейські вандалів затримали. Один із них – із Бершацького району, інший – із Луганської області. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Затриманим загрожує до 4 років позбавлення волі. К этому отношусь отрицательно. Мне это не нравится, что делают. Я не понимаю, зачем это делают. Я не понимаю, что творится в головах людей, кто это делает. Ну, как-то с этим надо бороться. Я бы, не знаю, какие-то админ-штрафы бы. Если это делают дети, то должны платить родители. То есть с этим надо что-то делать, потому что это ужасно. Вінниця позиціонується як європейське місто. І треба відноситися до всього по-європейськи, я думаю. Треба берегти те, що зроблено вже, зроблено багато місць. І я вважаю, що треба, ну, одними каральними методами тут, напевне, не обійдеться, тому що це не вихід з ситуації. А треба якось проводити роботу в школах, в дитячих садочках, серед батьків, я думаю. Наказувати, тому що город наш, подивіться, який красивий. Все роблять для того, щоб вінничанам було дійсно і віддихнути, і все. Я дивилась по інтернеті, це взагалі ужас один. Скасувати заборону руху приватного транспорту вулицею Соборною, що почала діяти з 1 жовтня. Така петиція надійшла від вінничан і отримала чималу підтримку – 468 голосів замість 350, і це лише за один день. Пізніше з'явилась і відповідь – підстав для відміни нових правил руху немає. Усі за та проти такого рішення збирала наша Олена Гук. Соборну перекрили для приватного транспорту. Їздити нею заборонено з 6 ранку до 22 години. На нові правила руху водії відреагували петицією. В ній просили міську раду дозволити курсувати центральною вулицею. Мовляв, дороги у місті завузькі для об'їзду, а з відкриттям мосту на Чорновола та закриттям центру створяться довжелезні пробки. І хоча петиція набрала навіть більше, ніж 350 голосів, відповідь була однозначна. Підстав скасовувати заборону немає. У нас раніше було дія дорожнього знаку про заборону руху механічних транспортних засобів. Він був розміщений на розі Князів Короятовичів вулиці Магістратської. Тепер він буде розміщений на Соборній вулиці Мури, на перехресті, що дасть змогу мешканцям проїжджати також район Князів Коріатовичів, виїжджати відповідно на Старе місто, ну і рухатись на Поділля тим напрямкам, яким їм потрібно. У департаменті енергетики, транспорту та зв'язку пояснюють, закрили Соборну для приватників для збільшення пропускної спроможності громадського транспорту та безпеки пасажирів, зокрема трамваїв, які зупиняються на проїжджій частині. У нас є по вулиці Соборній зупинки. Не таке, то ну не дуже велика між ними відстань, і автомобілі змушені постійно зупинятися безпосередньо перед зупинкою, щоб надати перевагу у русі пішоходам. Також у нас по вулиці Соборній немає жодного перехрестя, де було б регулювання за допомогою світлофорного об'єкта. За обмеження проїзду Соборної і транспортна компанія. В день цією вулицею вона перевозить 450 тисяч людей. Ті почали скаржитися на затримки у часі. Наразі на 4 перехрестях, де в'їзд на Соборну, для водіїв встановили знаки, які забороняють приватному транспорту їздити центральною вулицею. Нововведення вступило в дію 1 жовтня. За 3 дні водії ще не зуміли перелаштуватися і за звичкою їдуть до центру. Чому їдете не по правилах, не наліво, а прямо? Я ж тільки інспектор об'яснював, тільки підняв голову, виділ інспекторів і не успів повернути. Проїзд по вулиці Соборній мають право особи, які проживають на даній вулиці, працюють, особи, які обслуговують, наприклад, магазини, підприємства, які мають право підвозити якісь товари, інваліди, ну, люди з обмеженими можливостями, ну і також таксисти, які мають ліцензії. Нагадаємо, центр міста був відкритий для усіх видів транспорту, поки ремонтувався міст вулицею Чорновола. Вулиця, вроді би, маленька, тобто вона тісна достатньо, да? Тобто здається якась преграда. Да? Тобто, ну, з іншої сторони, звісно, було удобніше, коли можна було по ній їздити. В всіх нормальних містах за кордоном, в всіх нормальних містах в нас на Україні центральна вулиця повинна бути пішохідною, а не проїжджою. По нам треба ходити пішки трошки.
Екіпажі патрульної поліції на Соборній чергуватимуть, допоки водії не звикнуть. Несумлінних каратимуть штрафом – 255 гривень. Вже за рік у громадському транспорті міста можна буде розрахуватись безготівково. Тристоронній меморандум на цьому тижні підписали міська рада, комунальне підприємство «Вінниця Картсервіс» та підприємство «Віза Україна». Це означає, що окрім електронного квитка, за проїзд у трамваях, тролейбусах, автобусах та маршрутках буде можливість сплатити банківською карткою або за допомогою смартфону. Ми воліємо створювати ті зручні міські сервіси, які будуть дійсно відповідати титулу найкомфортнішого міста. І коли ми реалізовуємо наші статусні проекти, ну, зокрема, всім відомо, що ми зараз в стадії реалізації проекту «Електронний куток», який буде тотально охоплювати весь громадський транспорт в місті Вінниці. Звичайно, ми знаходимося в пошуку тих партнерів, які допомогли б нам створити найбільш зручне і найбільш ефективне і якісне кінцеве рішення. Співпраця компанії «Віза Україна» з Вінницькою міською радою не обмежиться лише впровадженням безготівкової системи оплати проїзду. Планується, що в майбутньому безконтактні розрахунки можна буде здійснювати у муніципальних пунктах прокату велосипедів або ж на парковках. Ми вважаємо, що наш внесок в такі зручні технології, де люди можуть розрахуватися карткою в громадському транспорті, це є також наш внесок в економічний розвиток регіонів. По-перше, зручність, по-друге, безготівкові розрахунки – це прозорі розрахунки, які ведуть нас до, в принципі, сучасної європейської економіки. Тим часом Вінниця отримала європейську відзнаку за провадження унікальної практики модернізації трамваїв із власним брендом «Вінвей». Наше місто серед 8 найбільш передових міст Європи за підсумками цьогорічного форуму європейської ініціативи «Сівітас», що проходив у шведському місті Умео. Європейська комісія відзначила Вінницю премією. Перемогу у номінації «За сміливий та інноваційний підхід» Вінниця розділила із бельгійським містом Гент та німецьким Ахеном. Кращих визначало журі у складі експертів із питань мобільності, управлінців та представників мас-медіа. Про це на своїй сторінці у Фейсбук написав вінницький міський голова Сергій Моргунов. Європейська ініціатива «Сівітас» об'єднує понад 300 міст та має на меті розвиток системи громадського транспорту в Європі та за її межами. Вінниця стала першим містом України, яке долучилося до цієї ініціативи у 2015 році. Приємно отримувати визнання Європейської комісії та спільноти «Сівітас». Але в першу чергу це означає, що варто рухатися далі та працювати над покращенням міської мобільності, враховуючи новаторський досвід інших країн. Окрім громадського транспорту, у Вінниці розвивають і велоінфраструктуру. І з кожним роком у місті з'являється все більше велодоріжок. А на цьому тижні презентували муніципальний велопрокат. Як працюватиме така новація, дізнавалась наша Ірина Корж. Громадський транспорт з користю для здоров'я з'явився у Вінниці. Автоматичні станції муніципального велопрокату встановили в різних куточках міста. Всього їх 15. Зокрема, на Вишинці, Хмельницькому шосе, електромережі, Київській та в центрі. Перша, яку запустили на проспекті Космонавтів. Ми розглядали найважливіші такі транспортні вузли, наявність велоінфраструктури для того, щоб користувачам було максимально комфортно і безпечно пересуватися на цих велосипедах. В подальшому будемо розвивати також і інші райони, як і Старе місто, Тяжилів. Це частина проекту з розвитку велоінфраструктури. Його реалізовує Вінницька міська рада спільно зі Швейцарським бюро співробітництва. Ми формулюємо нашу майбутню стратегію до 2030 року. І там однозначно, одразу після пішохода, наступний наш пріоритет – це той, хто їде на велосипеді. Тому що, по-перше, він не забруднює оточуючу атмосферу. По-друге, це дійсно вклад в здорову націю, в здорових вінничан. І ми впевнені, що
цей вид громадського транспорту. Це не атракціон, це звичайний вид громадського транспорту. Оренда ровера безготівкова. Щоб скористатись послугою, достатньо завантажити додаток NextBike на свій смартфон та зареєструватись. Те ж саме можна зробити і в спеціальному велотерміналі. Вам прийде смс з кодом, який і буде паролем до замка. Мінімізувати ризики і фактично знати, хто наш користувач, тобто, щоб уникнути ризику вандалізму, крадіжок. По-друге, щоб діти до 18 років не використовували велосипед, тому що до повноліття за них несуть відповідальність батьки. Усі велосипеди пронумеровані та обладнані GPS. Велосипеди, є справді надійними, і вони передбачають інтенсивну експлуатацію. Тобто вони, якщо людина не буде їздити по цвяхах, то вона його не проб'є. Якщо буде цільово їздити, звичайно, що проб'ється, тому що колеса є антипроколювальними. Тобто, якщо проїдеться там умовно по розбитому склу, нічого йому не станеться. Якщо сталася якась така ситуація, чи з вини користувача, чи там з вини нашої технічної служби, по-перше, є гаряча лінія. Також CityBike оснащений усім необхідним для комфортної їзди містом, корзиною, ліхтариком та ручними роликовими гальмами. Є дзвіночок для того, щоб повідомляти інших учасників руху. Для зручності встановлено 3 передачі. Ви можете переключати тут на рулі. І сидіння, яке можна підняти, і воно фіксується спеціальним тросиком, щоб його не можна було зняти. Перша година покатушок вартує 20 гривень, як і наступна. Третя і далі – 50. Також можна придбати абонемент на місяць чи сезон. Постельна каташусь, велосипед можна залишити на одній з 15 станцій. А от якщо ви не повернете двоколісний більш ніж за півдоби, доведеться сплатити кругленьку суму штрафу. У Вінниці розпочались традиційні осінні ярмарки сільськогосподарської продукції. Щосуботи впродовж жовтня вінничани можуть придбати товари від виробників за нижчими цінами. В середньому на Червоному базарі усе дешевше на 10%. Та й вибір немалий. Цього року свою продукцію представили понад 200 виробників, не рахуючи селян зі своєю городиною. Щодо якості привезених на ярмарок товарів, то тут сумніватися не доводиться, запевнив перший заступник голови облдержадміністрації Андрій Гишко. Напередодні кожен сільськогосподарський виробник, який виїжджає на ярмарок, приходить до себе в місцевий підрозділ Держпродспоживслужби, там відповідні сертифікати отримують. І вже потім тут, безпосередньо на ярмарку, в нас є присутні представники Держпродспоживслужби, які контролюють питання якості, контролюють питання цінової політики і питання ваги контрольно-вимірювальної пристрої. Ну а з 2 жовтня в Україні подорожчав алкоголь. Вартість спиртного підвищилась від 5 до 20%. Це пов'язано зі зростанням мінімальних роздрібних цін на цю продукцію. Відтак, півлітра горілки здорожчала в середньому на 10 гривень. Пляшка сухого вина тепер обійдеться в 42 гривні. Кріплені вина і вермути подорожчали до 49 гривень. Ігристі – до 89. Також на 12% піднялися в ціні віскі, джин і ром, на 7-9% – коньяк. Другий етап зростання цін на алкоголь відбудеться з 1 січня 2019 року, коли на 9% підвищать акцизи. Осіння призовна кампанія стартувала. Цього року вона вперше триватиме 3 місяці замість 2, адже до армії планують забрати більше новобранців. Майже 1000 з області та до 200 чоловік з міста. У військкоматі кажуть, окрім медогляду, звертатимуть увагу на освіту, фізичні дані, наявність водійських прав та патріотизм. Майже 1000 чоловіків з Вінницької області мають призвати цієї осені на строкову службу. Це юнаки від 20 до 27 років. Ті ж, кому виповнилося лише 19, в армії можуть піти за власним бажанням. Осіння призовна кампанія цього року розпочалася 1 жовтня і вперше триватиме до 30 грудня. 500 чоловіків стануть до лав Збройних сил України, майже стільки ж до Національної гвардії, інші – до Державної служби спеціального транспорту та Державної прикордонної служби. У нас іде реформування Збройних сил, формуються нові частини, нові підрозділи, збільшується кількість Збройних сил і, відповідно, виникає потреба.
Призовники вже пройшли попередній медичний огляд. Їхня відправка до Збройних сил буде здійснюватися через навчальні центри у два етапи. Спочатку юнаки вирушать на збірний пункт. У обласному військкоматі кажуть, він повністю готовий до осінньої призовної кампанії. Зроблене поточне ремонт на зборному пункті, відновлено повністю теплопостачання, повністю водопостачання, достатньо вмивальників, щоб діти помилися, побрилися і ще служити, тому що збірний пункт є зеркало Збройних сил України. У місті ж на строкову службу мають призвати 185 юнаків із 4000 осіб відповідного віку. У міському комісаріаті сподіваються, проблем із призовом не буде, адже провели інформаційну кампанію через ЖЕКи, засоби масової інформації, квартальні комітети та рознесли повістки. Окрім традиційної строкової служби, вінничани мають альтернативу. Це громадяни, які відносяться до відповідних релігійних конфесій, вони проходять альтернативну не військову службу. Є можливість проходити військову службу у військовому резерві громадянам. Також є можливість проходити громадянам України військову службу за контрактом в лавах Збройних сил України. І також методом навчання в вищих військових навчальних закладах. Призовники без вищої освіти служитимуть 18 місяців, спеціалісти та магістри – 12. Тим часом кір Вінничину не покидає. Лікарі відзначають зростання захворюваності з початком навчального року. Днями у Тиврівському районі зафіксували черговий спалах. Занедужали майже 30 дітей. Чимало з них потрапили на лікарняне ліжко. Чим небезпечний кір і наскільки критичною наразі є ситуація в області, з'ясовували наші журналісти. Захворюваність на кір у Вінницькій області зростає. За неповний 2018-й уже маємо 1350 випадків. З них 800 – діти до 18 років. Циркуляція цієї недуги відбувається циклічно, що 5 років. І нині ми переживаємо черговий її пік. Попереднє циклічне зростання було в 2013 році, було 635 випадків. А в 2006 році у нас було 3130 випадків. Тобто кожне циклічне зростання характеризується своєю інтенсивністю і своєю кількістю захворівших. Останній спалах зафіксували у Тиврівському районі. В основному занедужили діти. Чимало з них потрапили на лікарняне ліжко. Частина з них – пацієнти Вінницької дитячої інфекційної лікарні. Їх доправили із середнім ступенем важкості. Кажуть, на початкових стадіях хворобу дуже складно розпізнати. Наприклад, Ростиславу вдома спочатку лікували вірусну інфекцію, потім ангіну, аж тут діагностували кір. Це настільки підступна хвороба, вона не дає зразу висипів. Вона дає температуру, дає нежить, дає те, що горло дуже болить, а висипів немає. А вже коли ми вже почали лікуватися, вона вже почала висипати. Висипає ось так за вушками відразу, потім висипає щічки, висипає груди і аж так до кінчика пальців. Тетяна Луценко із двома доньками прибула із села Довгополівка. Каже, спочатку занедужала меншенька, згодом і старша не забарилася. Щеплення від кору має лише молодша Маргарита. Вона й легше перенесла хворобу. Це їй менше було висипання і не таке ярке. А цю сипало добре – від голови і до самих п'ят. Якщо для цих діток криза спричинена кором позаду, то Даринка саме входить у цей період. Підвищена температура тіла, почервоніння очей, висип на шкірі, загальна слабкість. В четвер днем вона ще гралася, а вечором вже вона була в'яла, не їла, тому що казала, що сильно болить горло. Ну, дочка подивилася, сказала, що по симптомах, яких ми бачили, що болів братик, ми побачили, що це кір. Специфічного лікування кору немає. Медики лише полегшують стан, коригують симптоматику. Найгірше, чим загрожує недуга – це ускладнення, оскільки вірус значно знижує імунітет. Можуть бути у таких діток, як отити, можуть бути пневмонії, досить таки з важким перебігом, тому що вони зазвичай вірусно-бактеріальної етіології. Тобто до віруса приєднується ще бактерія. Може бути, що саме важке – це вірусні енцефаліти, корові енцефаліти, це враження головного мозку. Лікарі наполягають на вакцинації. Це єдиний спосіб убезпечити себе від складного перебігу хвороби. За календарем, вперше щеплення комбінованою вакциною роблять дітям у рік, повторно – в 6. Тому малюки до 12 місяців потрапляють до групи ризику. Так ось цих 11-місячних близнюків у важкому стані доправили із Шаргородського району санавіацією. Наразі вакцина від кору у Вінницькій області є. Країна-виробник – Бельгія.
У нас всі вакцини, які на даний час поступають в область, централізовано через Міністерство охорони здоров'я, вони закуповуються за державний бюджет. Вони всі перекваліфіковані Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто вакцини якісні, вони зберігаються при відповідних умовах, як того вимагає виробник. За роки, коли були перебої з вакциною КПК, коли батьки масово писали відмови від щеплень, втратився колективний імунітет до даного вірусу. Нині ми пожинаємо плоди. Для того, щоб вирівняти ситуацію, потрібно вакцинувати 95% дітей. Тому в освітніх закладах посилили вимогу про недопущення до занять без щеплення. Проте це не означає, що ті діти, які мають протипоказання до вакцинації, не будуть навчатися в колективах. Вони будуть відвідувати ці дитячі заклади за рішенням лікарсько-консультативної комісії. Але, безумовно, такі діти, як тільки є перші випадки інфекційного захворювання, то тут треба певні запобіжні заходи вживати, щоб такі діти не захворіли. Тому що для них це може бути фатально. Відмови від щеплень ретельно відстежують. І за останній час їхня кількість суттєво зменшилась. Інвалідний візок – не перешкода для занять спортом та перемог. У цьому переконані герої нашого наступного сюжету. У центрі реабілітації «Гармонія» пройшли змагання з багатоборства. Хлопці та дівчата виборювали першість у різних категоріях. Присідали, тягали блок, підіймали гантелі та вправлялись в армреслінгу. Дивимось. Сталеві нерви, міцні м'язи та неабияка сила духу – усе заради перемоги. Змагання з багатоборства серед своїх підопічних влаштували в Центрі реабілітації «Гармонія». Хлопці та дівчата змагаються у різних категоріях. Хто найкрутіших у присіданнях, тязі, підйомі гантелей та армреслінгу, вирішують 20 учасників. 13-річний Ваня Гарник отримав титул «Богатир», бо спромігся 1500 разів потягнути вагу у 5 кілограмів. Настільки важливо, щоб, дуже важливо, щоб привлікати дівчат цими біцепсами. Втім, найзапекліші батли почались серед тих, кому за 20. До сьомого поту та тремору в м'язах доводять, що інвалідний візок – не завада перемозі. Інструктори з ЛФК одночасно і тренери. Кажуть, молодь щоразу покращує результати. Такі чемпіонати дають, вони мотивують друг друга. От, наприклад, в нас є Паша Осипенко, в нього вже личний рекорд, він поставив недавно, він встав на вертикалізаторі сам, без нічої допомоги, за 2 минути 20 секунд. Ми сьогодні спробуємо його покращити. Особливо, коли поряд є шалена група підтримки. Перто до свого рекорду іде Юрій Мельничук. Півтори сотні присідань і перемога в руках. Стремління Юри самого, він сам настроївся, що він здобуде перемогу. Він сказав, якщо то це перемога, мама буде для тебе. Повправлятись у присіданні вирішили і дівчата. Марія так захопилась процесом, що навіть не помітила, як кількість перевалила за 200. Для м'язів ніг, щоб більше розрухати. Так як мені важко я підніматися, то краще, щоб розробляти м'язові тканини. Подібні змагання тут проводять декілька разів на рік. Грають на візках у регбі, морський більярд, настільний теніс та бочі. Перемог та впевненості на шляху до мети бажаю я кожному з нас, незважаючи на перешкоди, адже вони тільки роблять нас сильнішими. За тиждень розкажемо про найголовніші події наступної семиденки. Не пропустіть. Я кажу вам до зустрічі. Бережіть себе та дорогих серцю людей.